8 ділянок продали з молотка в ході першого публічного аукціону з продажу землі для індивідуального житлового будівництва. Всі вони на лівому березі Ставоподілля. Площа на ділі в середньому 6-8 соток. Стартова ціна за кожну – 57 тисяч гривень. Тож перший день публічних торгів приніс до міського бюджету більше як 3 мільйони 140 тисяч гривень. Всі земельні ділянки, проведена експертиза, вони розміщуються і зареєстровані на праві комунальної власності за територіальною громадою міста Вінниці. Обов'язкова умова аукціону – щонайменше два претенденти на одну ділянку. Сергій – перший покупець перших відкритих торгів. Придбав одразу два лоти, кожен по 6 соток. Задоволений, без коментарів. Олександр тепер теж землевласник. Вінничанин, але зараз живе в Черкаській області. Каже, вирішив повертатись до міста, тож на придбаних сотках зводитиме будинок. Про торги дізнався випадково з інтернету. Переконував, у будь-якому разі не збирався йти за аукціону з пустими руками. Я 300 кілометрів приїхав не для того, щоб звідси приїхати проігравши. Ділянку я шукав вже давно, але в основному перекупи предлагають. Я дивився в районі Якушинець, ну, ця ділянка мені більше сподобалася. Поки відбувався аукціон, кілька людей на вулиці переконували, ділянки, що продаються, їхні. Мовляв, ще їхні бабусі садили на них городину. Втім, жодних документів на підтвердження люди не мали. Якби були якісь претензії або права інших осіб, якби людина мала правові законодавчі підстави претендувати на ці земельні ділянки, в міській раді ніхто би не дав право зареєструвати дане право на власність на ці земельні ділянки. Інформацію про торги оприлюднили більше як місяць тому у засобах масової інформації та на інтернет-ресурсах. Загалом міська рада продати планує 94 ділянки, але на перші публічні торги виставили 20. Завтра аукціон продовжить роботу. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».